Щороку в день народження бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна з позивним «Світляк» збираються рідні та друзі, аби вшанувати пам'ять загиблого. Пам'ятна дошка Андрію Дрьоміну встановлена на вулиці Крушельницької, де жив герой. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Троюрідний брат загиблого бійця Володимир Петришин каже, після Революції Гідності Андрій Дрьомін пішов добровольцем до батальйону «Азов». До того він не служив ніде, він був непридатний до військової служби, але дуже хотів служити. І коли потрапив до батальйону «Азов», він був на посаді гранатометника. 10 серпня у них була розвідка боєм, вони йшли в сторону Іловайська і натрапили на засідку. Ворожий снайпер влучив у нього 5 разів. Вшанувати пам'ять військового прийшла психологиня Марія Ващишин. Вона надавала психологічну допомогу родині Андрія Дрьоміна після його загибелі. Для них були важливі ці зустрічі, як і для інших учасників, тому що на основі цих зустрічей вони згуртувалися, вони створили громадську організацію, вони всі познайомилися один з одним. У нас така традиція, я завжди приходила до них на свято Степана, в них був дідусь, і цього року у нього вже не стало, який виховав Андрія, який в нього заклав любов до батьківщини, виховав його в такому патріотичному дусі. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.